Я не знаю, як коли опинився голий я, не стіна скафедру, просто на столі. Люди в білому вбранні, мовчазні, мов янголи, нерухомі постаті стали навкруги. Ой, не знаю, мама, що то за такий. Ой, напевно, тату, я вже не живий. Самый главный, скажем. Всем внимание! Будет дело раскрытие! Прямо от головы! Ой, мама, я тебе жив. Ой, напевно, тату, ти мене зробив. Я написав учора тільки на згадав, як ти знаєш, як із себе гімнаста вдавав. Догори ногами, прямо в небо злетів. Ой, ну, летіти у небо, прямо в Янголи стоять, наточили ножики, тут як скрипне головний.